Спільний проєкт напрацював позитивний сценарій розвитку України. Пане Олександре, я знаю, що ви як мінімум з 2012 року цим займаєтеся проєктом. Скажіть, доброго дня, перше, доброго дня, ми вас дуже раді бачити. Скажіть, чому до сьогоднішнього дня мікрогрупки, які існують на наших теренах в Україні, вони не спромоглися об'єднатися? Ви про це писали? Це воно описано? Так. Я знаю, що сотні тисяч людей його читали. Чому не вдається? Ну, треба сказати, що тут ціла низка обставин пояснює розпорошеність. І, можливо, не найголовніше, але дуже, ну, скажімо так, суттєво з цих обставин є цілеспрямоване розпорошення громадянського суспільства зовнішніми силами. Зовнішніми силами, які знаходяться в Україні чи за теренами? І в Україні, і за. Громадянські рухи, вони максимум зусиль досягають для того, щоб був єдиний рух? Чи недостатньо? Ну, наскільки мені відомо, ми не маємо зараз масового руху. Жодного. І ось останні події показують, що теоретично це можливо. Але в мене великі сумніви, тому що вийде. Вожаків достатньо? Настоящих буйних мало, бути нету вожаків. Вожаків достатньо? Ну, в принципі, люди, які за інтелектуальними, так би мовити, і моральними критеріями, здатні очолити цей процес, в принципі, такі люди є. Вже, слава Богу, їх чимало. Питання в тому, що кожен з тих, хто відчуває себе лідером, робить свою власну структуру, і на цьому процес починає глохнути. Тобто спочатку відбувається соціальний капітал у цих от умовних вожаків. Суспільство їх вже визнає як вожаками? Ну, я не можу ось зараз вам просто сказати, щоб у нас були такі лідери національного масштабу, які отримали визнання суспільства. На своїх певних територіях або в певних плоскостях. Тобто вже є ці люди, яких визнають лідери мікрогруп, називаємо їх так? Ну, в своїх спільнотах, так, звичайно, є такі люди. На конкретних територіях, там, містах, припустимо, в громадах, такі люди є. Вони роблять те, що вважають за потрібне і на що вистачає можливостей. Але вони роблять кожен своє без координації. А без координації масового руху створити неможливо. Хто повинен цю координацію запропонувати? Або які принципи цієї координації? Ну, в сучасних умовах масову організацію, дійсно громадську організацію, громадсько-політичну, не бізнес-проєкт, а громадську організацію, можна створити лише за умови, якщо ці ініціатори запропонують дуже сильний проєкт бачення майбутнього. Позитивний сценарій? Так. Да. Бачення майбутнього, яке приверне увагу і яке готові будуть поділяти більша частина українців. Тобто спочатку пропозиція позитивного сценарію, умовна назва, так? А потім спільний проєкт. Да? Але якась групка, вона повинна запропонувати... Ну, бачите, спільний проєкт має багато значень. Одне значення – це просто назва нашої групи. А ця назва групи, у свою чергу, була взята із відомого визначення
Ортега і Гасети, іспанського філософа, який зафіксував таку, ну, закономірність, що сучасна нація може бути ефективно створена за умови реалізації спільного проєкту майбутнього. При тому цей спільний проєкт має бути не спущений згори, а вистражданий і усвідомлений усіма активними громадянами. Ось формула. Вистражданий, усвідомлений усіма активними громадянами. Хосе Ортега і Гасет, він писав стосовно сплячої людини, сплячого соціуму. Сплячий соціум, він може якраз підняти нагору оцих от лідерів? Ортега і Гасет писав про сплячий соціум, тому що, ну як сказати, на той момент його життя і творчості, це ж 40-ві роки, була зовсім інша, ну, суттєво інша ситуація. І, звичайно, ніякого руху сплячий соціум не може створити, бо тут же ж у визначенні підкреслюється, що це активні громадяни. Усі мають усвідомити. Розумієте, оце 5 умов. Всі мають бути дотриманими. А для того, щоб люди реалізували цей, от всі активні громадяни, взялися разом реалізувати, як нація, яка це спільний проєкт, єднає націю. Щоб вона єдналася, люди мають отримати пропозицію від фахівців. Ну, оцей, це пропозиція, це бачення майбутнього, куди вас звуть, що вам пропонують, яке майбутнє вас задовольняє, навіщо і чому таким чином нам туди йти, нам усім. Ви, як фахівець з публічної соціології, як відчуваєте, пробудження людей відбулося в результаті майданів? Ми вже готові десь до сприйняття чогось нового? Ви знаєте, ось дуже розповсюджена помилка в інформації, в дебатах, навіть фахівці припускаються цієї помилки, коли говорять про людей усіх, про суспільство усе, про народ весь. Оскільки насправді народ весь – це нонсенс, це не суб'єкт, бо народ складається з одиниць, а одиниці, в свою чергу, складаються із якихось спільнот. Ну, от класичне розподілення, на, наприклад, на класи, на прошарки, там, ну, спільні соціальні прошарки, на спільноти професійні, територіальні і таке інше. Тобто можна говорити лише про сукупність якихось спільнот. А якщо сукупність спільнот, ну, суспільство – це сукупність спільнот, то тоді треба ставити питання так, чи пробудилися, чи з'явилися такі спільноти, які усвідомили і здатні, і та-та-та-та-та. Розумієте? Ось якщо таким чином поставити питання, то очевидно, що, ну, як мінімум, початок формуванню такої спільноти, другий Майдан, ну, скажімо так, дав старт. Це спільнота, яку автори позитивного сценарію називають відповідальним класом.
Термін відповідальний, це ще з давніх давен був був використаний в соціології, це зрозуміло, що таке відповідальний. А слово клас ми взяли за аналогією, тому що в соціології досі панує така термінологія, ну от, класове. Хоча насправді вже ну, ті класи класичні, як то кажуть, що були раніше, вони вже зараз не існують, як правило. Вони частково роздріблені або деформовані, або розколоті. Одним словом, зараз дуже ну, таке неструктуроване суспільство. Особливо ось такі суспільства, як в Україні, пострадянські суспільства. Так от, до відповідального класу ми пропонуємо, точніше, не ми пропонуємо, а наші спостереження і дослідження показують, що він, його осердя складають люди, які брали участь у Майданах, які пішли добровольцями на фронт, і які забезпечували той фронт всім потрібним, поки наша держава приходила до тями після нападу на, ну, після анексії Криму і нападу на Донбас. Тобто це, якщо дуже стисло сказати, це добровольці і волонтери. Добре, наступне тоді питання, яким чином цих людей об'єднати? Тобто ми кажемо, що повинен з'явитись позитивний сценарій, тобто він зовні, чи ці групи людей, вони тільки спільно можуть його народити, щоб він був для кожного усвідомлення, що він приймав в цьому участь? Ну, тут бачите, якщо говорити про бачення майбутнього, то воно потребує від людини концептуального мислення. Ми не можемо сподіватися на те, що концептуальним мисленням володіють більшість людей. Ну, це ж зрозуміло, да? Більше за те, у нас навіть серед фахівців, ну, навіть серед соціологів, у нас не так багато людей, які це концептуальне мислення мають. От серед філософів там краще. Бо філософію вивчати, не маючи концептуального мислення, неможливо. Інша справа, що хто там як конкретно, да? Але просто сам принцип концептуального мислення, він. І тому, відповідно, щоб це бачення якимось чином окреслити, ну, припустимо, воно буде у формі позитивного сценарію, це мають зробити фахівці. Фахівці зроблять, а питання в тому, як вони його зроблять, коли, в якому складі, яким способом. Отут ціла низка питань виникає. І досі, ну, до спільного проєкту було багато, в принципі, скажімо так, таких ініціатив. І багато з них просунулося досить, ну, в напрацюванні цих проєктів досить далеко. Але, на жаль, кондиційного сценарію, ну, або візії, бачення майбутнього, ну, не вдалося сформулювати внаслідок певних якихось обмежень. Ну, от, наприклад, от є у нас там група дослідників, які сконцентрували філософів, да? Вони напрацьовують свої візійні проєкти, свої сценарії, свої проєкти суспільного договору, припустимо, да? Але вони створюють цей проєкт для себе, для таких людей, як вони. Uh-huh. А поза межами
цих людей, цієї спільноти, залишається більшість суспільства. Виникає питання, хто ж це бачення підтримує? Знаєте, я так трошки на практичні. Да. Тобто групи людей, так, їх потрібно зібрати. Так, я не знаю, як їх привезти, посадити. І вони просто повинні сприйняти один із сценаріїв, так, і якщо потрібно, допрацювати так, от, на рівні 5-10%. Я правильно розумію? Ні, для, того, щоб, для того, щоб далі розпочався цей процес руху в спільний рух. Так. Процес дійсно може розпочатися. Починаючи, значить, з конкретної якоїсь критичної маси людей, які домовилися сприйняти певне бачення, погодилися, що так, ось ми пропонуємо усьому суспільству рухатися до такого бачення, рухатися ось такими методами, засобами, і ось хто, як і що має робити для того, щоб. Але оскільки сценаріїв існує, ну, як майже десяток таких, ну, більш-менш прийнятних, скажімо так, то кожен, кожна група авторів подає свій, подає не потужно, мало потужно, тобто в невеликому колі. І ці сценарії варяться там, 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 а більшість людей залишається поза межами їх сприйняття. При тому більшість людей не лише таких, хто, ну, скажімо, ну, громадські пасивних, так? Не лише ті. Ті, що пасивні, про них взагалі зараз нема сенсу на, ну, при обговоренні цього питання. Вони – це люди, які живуть собі так, пливуть за течією. Ось щось відбудеться, вони щось зробили. Тобто у них суто реактивне сприйняття. Вони відповідають на зовнішні стимули. А щоб зробити, побачити майбутнє, потрібно бути проактивним. Так от, навіть ті люди, які проактивні, ось ми буквально півгодини тому спілкувалися з представниками таких людей, навіть ці люди не знають про більшість сценаріїв і самі доходять як до тих, скажімо так, висновків, які вже були зроблені, сформульовані, оприлюднені, але вони там, а ви тут. От ця проблема зараз на даний момент існує. Чи є інший варіант, як от ми кажемо, сприйняти один із сценаріїв, так, сприйняти так, одною групою, і там 5, 10, 15 чоловік, щоб вони почали артикулювати основні ідеї. І таким чином привернути увагу і зацікавити більшу кількість спільнот активних для обговорення і розгортання цього руху? Ну, от, розумієте, ми часто це питання обговорюємо, а між іншим, спільний проєкт якраз пройшов такий шлях. Ми якраз починали з того, що запросили відомих, скажімо, візіонерів, тобто людей, які були зацікавлені, намагалися створити візії майбутнього, людей з концептуальним мисленням і відкритих, тобто публічних. Якщо хтось десь там робить і кладе шухлядку, то він не може до суспільства, нема з чим виходити. Ми таких публічних людей запросили творити спільний проєкт. От той проєкт, про який казав Гарсі Артем.
Артега і Гасета. Причому запросили без будь-яких попередніх умов. І запросили персонально. У нас було фактично два співініціатора, ми починали. Я і Валерій Євтушенко, полтавець, до речі. Ми зрозуміли, що лише таким чином при заповної відкритості, повної відкритості, за запрошення з чистого листа, ніякого нав'язування своїх власних не може бути, бо не може бути спільної роботи, коли люди починають один одного, значить, примушувати до свого погляду. Тому ми висунули таку пропозицію. Свої візії, будь ласка, в кишені і в шухляди покладіть. От прийдіть, і ми, от всі самі, хто прийшов, домовимося, яка візія нам потрібна, яким способом її можна спільно зробити. І ті, хто домовляться, будуть робити. Ті, хто не погодяться, ну, так воно і відбулося. В кінцевому підсумку. Дехто відійшов, тому що початкові засади, принципи, цінності, бачення, загальне бачення майбутнього, вони не погодилися з цим. Всі інші сформулювали ми всі ці документи, яким чином ми будемо працювати разом. І почали працювати. В результаті, вже протягом першого року, ми отримали перший, як сказати, ми називаємо це так, перша редакція позитивного сценарію. Оскільки пізніше він отримав назву «Позитивний сценарій», перша редакція позитивного сценарію була представлена в доповіді на другому конгресі Соціологічної асоціації України, який відбувся в жовтні 2013 року, якраз напередодні Майдану. От у нас вже перша редакція. Ну, а потім Майдан помітили. Деякі фахівці це помітили, нас запрошували на презентацію сценарію, на науково-практичні конференції. В Києві це два виші. Перша була факультет соціології університету Шевченка, а потім кафедра соціології в університеті, в авіаційному університеті. Скажіть, будь ласка, тобто, якщо не з'являється спільний сценарій, умовно ідеологія, яка підтримується більшістю людей, які в цьому приймають участь, так, суспільний рух далі рухатися, розвиватися не може. Тобто він починає рухатися або в олігархічній умові проєкції, а як суспільний рух, він далі не рухається. Тому що на певному етапі, я так розумію, що олігархи, вони видьоргують деяких лідерів, так, дають гроші на умовну публічність, і кожен почав артикулювати щось своє, але це вже олігархічна гра. Так. От на цьому все зупинялось? Саме так все відбувається і досі. І я хочу підкреслити той факт, що деякі візіонери навіть не ставлять питання про деолігархізацію України. А якщо вони не ставлять такого питання, якщо питання не поставити, то воно не буде вирішено. А що таке олігархічна система? Більшість візіонерів дійшли до того, що це система, яка фактично знекровила Україну і довела її до історичної прірви. Дуже багато було заперечень в той час, коли ми оце все викладали, свої
висновки, аргументи і таке інше. І це відбувалося до того моменту, поки абсолютно конкретну заяву з цього приводу не зробив перший віце-президент Національної академії наук, який на той момент очолював Національний інститут стратегічних досліджень, академік Володимир Горбулін. Я зараз зачитаю, вибачте. Нинішня Україна пожинає гіркі плоди попереднього 20-літнього розвитку, що призвів до формування олігархічної суспільної системи, яка паразитувала на радянському спадку, імітувала ринкові і демократичні процедури та інститути, поляризувала українське суспільство, гальмувала розвиток середнього класу, деформувала політичну культуру, створила залежну й безініціативну зовнішню політику, підірвала потенціал Збройних сил. Вона виявилася неспроможною витримати потужний зовнішній удар, завданий російською агресією. І лише перебудова системи може дозволити нам сподіватися на перемогу. Ці слова були опубліковані 16-го року. І те, що тут сказано у минулому часі, що вона гальмувала, поляризувала, деформувала, все це можна перевести в сучасне, ну, на сучасність. Це все відбувається і зараз. І якщо не ставити питання про деолігархізацію, то взагалі немає сенсу говорити про позитивний сценарій. Добре. Знаєте, от ми обговорюємо питання в контексті того, як створити суспільний рух, який він може це змінити, який може напрацювати те, що ми кажемо, спільний сценарій, позитивний сценарій, там, ідеологія ми це називаємо, так? Добре. От ми кажемо, для успішного руху потрібна команда, так? Потрібна ідеологія. Які ще ресурси необхідні? І на яких стадіях вони повинні бути знайдені, створені, залучені? Які ще ресурси необхідні? Ну, бачите, ви кажете команда, так? Тут, коли ми говоримо про команду, то треба ж взяти, перш за все, якраз тих людей, які між собою договорилися, домовилися, що ми ось це бачення беремо. Зрозуміло, раз. Це команда, раз. Яка домовилась, да, між собою. Домовилася. Далі ця команда має отримати, знайти ресурси. Для чого? Для того, щоб розповсюдити своє бачення на суспільстві. От зараз же ж майже ніхто не знає про ці десяток візійних проєктів. Це треба зробити. Це дуже величезна робота, яка, ну, чому не мають, не маю інформації, тому що мас-медіа кому належить? Олігархам. Вони аж ніяк не зацікавлені в розповсюдженні інформації про засоби деолігархізації країни. Це просто. Дуже просто. І от виходити з цією інформацією іншими засобами, ну, в мережах, от таких студіях, як у вас зараз, ось ми ведемо розмову, це треба мати, як вам сказати, команду пропагандистів, я б сказав так. Бо будь-яка ідеологія має, як правило, таких три шари. Верхній шар – це теоретична робота,
Другий шар – це робота пропагандистів. Третій шар – це робота агітаторів. Тобто агітатори – це вже люди, які ходять до сусідів, розказують їм, що треба робити. І лише за умови, що ця ідеологія сягне оцього третього шару, тоді можна, вона буде працювати. А поки вона залишається в теоретичному, і до цього агітаційного етапу вона ще має пройти оцей проміжковий, так званий пропагандистський. Тобто людей, які будуть виходити в ефіри, брати участь у дебатах, розказувати, роз'яснювати як колегам своїм, так суспільству в різних колективах і таке інше. Тому от ця група ініціаторів, скажімо так, має подбати про те, щоб підготувати отакий от команду для розповсюдження. Ну, зараз це називається піар. Пане Олександре, вибачайте. Я, знаєте що, я вам задам таке запитання. А чи були от за цей весь час напрацьовані ідеї, які могли вивести людей от із цього вакууму? Тобто мова, армія, віра, зробимо їх вместе, зробимо їх ще раз. Так? Чи були запропоновані ідеї? Чи були запропоновані інші цінності? Цінності іншого рівня, щоб люди вони могли це відчути, сприйняти. Чи були вони? Мені щось видається, що я їх не чув. Можливо, я не готовий був їх сприйняти. Ідеї. Я ж щойно про це вам казав, що у нас майже десяток візійних проєктів. І кожен із них має якісь позитивні напрацювання. Інша справа, що немає завершеного проєкту такого, як позитивний сценарій, тобто кондиційного. Uh-huh. Але в кожному з цих проєктів є і цінності, і принципи, і механізми, і все інше. Є. Але вони залишаються в вакуумі. Ну, не в вакуумі, в вузьких колах. У вузьких колах. Ну, от уявіть собі, що у нас ось в цій кімнаті, припустимо, це суспільство, да? А от стільці – оце візійні проєкти. Угу. А від стільця до суспільства немає… Добре. А чи не видається вам, от ми розуміємо, що роблять олігархи? Економіку, суспільство, так, державні інституції, вони опускають, так, для того, щоб ми от барахталися в якомусь незрозумілому дискурсі, так, щоб економіка вона все більш була наближена там до традиційної, до аграрної. Так. Можливо, і ідеї, які пропонувалися, також вони знаходилися от на цьому рівні. Можливо, я помиляюсь, так. Можливо, ідеї вони не виходили на рівень інший, який би міг цими ідеями артикулювати, якраз зібрати ті команди людей, які би далі дали поштовх іншим ідеям, які могли би вже створювати рух, про який ми кажемо. Ну, тут, якщо казати про, скажімо так, функціонування олігархічної системи, як і будь-якої іншої недемократичної системи, тут дуже ситуація дуже прозора. Чим бідніші люди, тим легше ними керувати. І навіть не керувати, а ну, керувати посередством маніпулювання. І я думаю, кожна людина більш-менш грамотна, вона бачить, як це все у нас відбувається. Це з одного боку. З іншого боку, ясно, що люди, які хочуть, здатні, прагнуть створити ось таке спільне бачення майбутнього, спільне, підкреслюю, от в цьому ж проблема. Вони мають шукати один одного, а не сидіти в своїх, так би мовити, пісочницях, де?
і гратися у своєму колі. Вони один одного розуміють, вони вже про все погодилися, але коли хтось з'являється іззовні, вони його інстинктивно відштовхують, бо він вносить дисгармонію в їхню таку атмосферу, таку, знаєте, приємну. Люди спілкуються, один одного хвалять. Ну, чудово, все. Для них все нормально. І дуже багато із цих спільнот, да, ось таких пісочниць, я їх називаю, дуже багато з них вважають, що от їхні ідеї, вони знаходять відгук у суспільстві, вони щось змінюють. Розумієте? Тобто вони думають, що тут суспільство навколо бурлить, а суспільство навколо їх не бачить. Більшість людей, які от намагаються щось створити, вони розпочинають з того, що бігають і шукають олігарха. Це правильно. Немає іншого шляху? Ну як сказати? Чому ж немає іншого шляху? Позитивний сценарій пропонує інший шлях. Хорошо, добре. Групи людей, які от збираються, вони повинні виставляти якісь часові рамки? До прикладу, там от ми орієнтуємося на те, що через рік або через півтора року будуть позачергові вибори, і ми повинні туди вскочити, а за цей час напрацювати максимальну кількість ресурсів, так, і артикулювати там ті ідеї і ті смисли, які ми випрацювали в цей період. Або часові рамки вони не ставляться. Вони просто намагаються запалити максимальну кількість людей і, вибачайте, можливо, передати естафету іншим. Ну, це ж залежить від того, чого прагнуть ініціатори. Якщо, а чого повинні прагнути? Ні, я не можу сказати, чого повинен прагнути будь-яка людина. Я не можу сказати, чого він повинен прагнути. Ми кажемо про спільний проєкт. Да, якщо людина, ну от більшість... Яка місія спільного проєкту? От дивіться. Більшість громадянських політичних ініціатив у нас спрямовані на те, щоб вплинути на владу. Вплинути так, що аж до заміни цієї влади. І зрозуміло, що вони мають виходити з того, що ось там скоро вибори будуть, ми до виборів щось можемо зробити, і там спробуємо або заскочити, або і повалити. І оце і відбувається весь час. І все це відбувається в рамках олігархічної системи. Жодним чином на зміну системи ці проєкти не впливають. Як можна спробувати, можливо, фантазуючи, от вийти з цих рамок, з цього кола? Можливо, сформулювати якусь іншу місію, так? Можливо, поставити інші часові рамки, тобто не прагнути там через рік-півтора там попасти туди. Ні, часові рамки взагалі-то мають випливати з історичної місії, із стратегічної мети, із стратегічного структури, із методів досягнення. Тобто все це дає сумарно, випливає, дає ці рамки. Але разом з тим, коли визначається все, що я назвав, моделятори мають брати до уваги, що, припустимо, оці засоби можуть працювати протягом наступних, ну, припустимо, 10 років. А якщо вони поставлять собі, припустимо, 50 років, або навіть 20 років, то такий проєкт відбутися не може, бо немає засобів передбачити далеке майбутнє, соціально-економічне, технологічне є, є передбачення. А таке майбутнє, щоб залишився напрям руху і способи руху. Головне, що зробити?
коли якісь ініціатори хочуть щось робити, ну от конкретно, вони мають зробити перший крок. Щоб зробити перший крок, треба знати напрям руху. Ну, хоча б напрям. А після того, як напрям, тоді виникає питання, як швидко, куди, якими способами. І оці всі відповіді треба напрацювати і запропонувати людям. Що ось ми пропонуємо що? Рухатися ось туди, рухатися ось таким чином, ось таким маршрутом, ось такими засобами. Машинами, танками там, чи літаками. Ось у такому складі. Тоді є шанси. Розумієте, найкраща теорія не гарантує реалізації. Але відсутність якісної теорії гарантує, що нічого з того проєкту не вийде. В спільному позитивному сценарії це все описано, те, про що ви кажете? У концептуальному вигляді. Давайте його додамо до цієї передачі, тобто, щоб люди вони могли також поцікавити. Ті, хто не бачив, не будете заперечувати? А що? Що саме ви хочете? Ні, я маю на увазі якраз напрацювання позитивного сценарію. Його цілісний, наскільки, якщо ви не заперечите, ми просто додамо в кінці цієї передачі, тобто як файл, ссылку на нього. А, так Бога ради, ну звичайно, це ж відкрита вся інформація. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Нема я питань. Вам дякую за участь, я вам дякую за думки, за ті напрацювання і за ті кроки, які ви зробили за цей період часу. Я вам дякую. Нашим глядачам хочу сказати, що ми, до прикладу, не бачимо інших кроків, як створювати великий, потужний суспільний рух, який ставити за мету буту зміну суспільних відносин, звичайно такі. Я переконаний, що позитивний сценарій, він велику, як сказати, вніс туди. Великий внесок. Я вам ще раз дуже дякую. Дякую, що нас дивитесь. Має ті відео все добре. Дякую.